Традиційне вітання, друзі, для наших футболістів, для наших воїнів, котрі боронять нашу країну і завдяки кому ми можемо подивитись футбол, покоментувати та грати в цілому футбол. Останні заготовки, колектив «Кітрум» вдягають маніжки. Кітром виступає в темно-синіх кольорах, ЗТК в чорних. І тут у нас, друзі, буде дуже цікаве, ну прям дуже цікаве протистояння, тому що ЗТК, Кітром, вони будуть боротися за головні місця турнірної таблиці. Ми одразу після стартового свистку перейдемо до складів, а потім вже поспілкуємось по таблиці, як там, що там. Так, Кітром одягнули помаранчеві маніжки, стартовий свисток, друзі, і ми погнали, поїхали. ЗТК виступають в чорних кольорах, і до складу команди цієї сьогодні потужний дуже збір у воротах. Сьогодні Антон Фурсенко під першим номером, він грає. Далі п'ятий Андрій Мазур, восьмий Євген Ламаш, сьомий Денис Нестеров. Дев'ятий Богдан Верховецький, четвертий Олександр Горовенко, другий Антон Нікітов, 17-й Віталій Кульба, 6-й Максим Баченко. Бойченко, перепрошую, Максим Бойченко. Не дуже приємне зіткнення з Верховецького. Це, на жаль, Олег Капко. Ще Верховецький. Залишається в грі дев'ятий номер колективу ЗТК. Ось такий склад на сьогодні, друзі. Більш-менш потужний. Немає Дударя, немає сьогодні Торкіна, немає. Ну, давненько ми вже не бачили Дмитренка. Ну, на жаль, служба не відпускають. Дмитренко не може з'явитися на допомогу своїм сокомандам. Ось. Кітром, друзі, у воротах. Під першим номером грає Роман Міщенко. Далі 35-й номер, капітан команди Владислав Гаврилов. 30-й Антон Баченко. 90-й. Ой-ой-ой! З такого кута забиваємо. Бойченко. І рахунок відкрито, друзі. 7 пас, 6. Ну і Нестеров. Денис віддає гольову передачу. Для нього це більш ніж привабливо. Ну і, друзі, давайте продовжимо по складу команд для колективу «Кітрум». 90-й Артур Мілконян, 4-й Владислав Рудешко, 15-й Андрій Олешко, 86-й Олександр Завертаний, 90-й Андрій Черкашин, 17-й Богдан Капко та 3-й Олег Капко. Такий склад сьогодні для Кітрума. Має Надобенка. Я так розумію, ну, в останньому протистоянні щось сталося на тренуванні, тому не буду також відкривати всі карти цього колективу, ну, як є. Друзі, пара арбітрів, Анатолій Біленький та Олексій Савченко. З нами на камері Євген Лавренов та генеральні партнери нашого турніру, компанія «Файна форма» та пивний бар «Ель Хмель», друзі. По спеціальному QR-коду можете замовити пиво собі додому. Сьогодні субота, можна трошки розслабитись під цікавий футбол, друзі. І давайте одразу. Так, кияниці вітання. Звісно, кияниці вітання. Ще один це від Міщенка. Ось, стосовно, давайте, Ліга А, друзі, колектив ЗТК йде у нас на третій сходинці, 24 бали, і вони переслідують фанатівців, в них 27, друзі. І
при умові, що ЗТК сьогодні перемагає, вони можуть виходити на другу сходинку. Але ж у фанату залишається ще гра в запасі. І якщо фанат поступиться, то ЗТК забирає другу сходинку. Бойченко, класний м'яч, класний прохід. Знову Нестеров записує на свій рахунок асист. Рахунок у нас, друзі, стає 2-0. Не дуже приємний для Кітруму. Ось, якщо продовжувати по турнірній таблиці, да, ЗТК буде боротися за наступну сходинку, за другу. Фаната ще є гра в запасі. Цікаво, давайте подивимось, з ким вони грають, фанатівці. Фанат грають з колективом «Правий берег». Думаю, зараз я так подивився, що грають з «Правим берегом», а коли? А грають у нас 4-го, тобто завтра. І у нас, друзі, повітряна тривога оголошена. Я вже це чую. Ось. І якщо вона доступиться, то ЗТК буде ділити з ними сходинку. А питання в тому, що ЗТК... Ну, це остання гра, друзі. І якщо ЗТК перемагає, друга сходинка з фанатом. І там вже будемо дивитись по регламенту. Різниця, ну, не забитих пропущених, а перше очні зустрічі, потім різниця забитих пропущених. Ну там така схема, що я навіть не хочу, якщо чесно, туди і внікати. Можете в регламенті ознайомитися і подивитись. Ось, а Кітрум у нас, друзі, виступає наразі на 4-й сходинці, і вони змагаються саме за 3-й. Друзі, у них у колективу Кітрум 23 очка, ЗТК 24, і в випадку тому, що Кітрум сьогодні перемагає, то вони займають цю 3-ю сходинку. Буду сподіватися, що повітряна тривога ніяк не повпливає наразі на інтернет, тому що поруч знаходиться аеропорт, багато цікавих штук, тому може трошки і поглушитися. Тому, друзі, якщо почнуться якісь неполадки з інтернетом, не журіться, будь ласочка, на це вже ніяк повпливати не можемо. Бачу, що злетіло на країні 404 гімно, вибачте, 31К. І ось це незрозуміло. Патрулювання чи щось інше. Поки що. Миколаївський Ванюк нічого не написав, там все від Курценка. Ось якось так, друзі, складається, що тій команді потрібна перемога 100%, щоб зайняти свої позиції. ЗТК друге місце, Кітрум третє місце. Я нагадаю, що це остання гра для цих колективів в цьому сезоні. Далі вже буде хід за колективом «Фанат». Ну, ось там вони грають з «Правим берегом». «Правий берег» ні на що не претендує в цьому сезоні. Ось, на... видно, точніше, як вони вирісли стосовно минулого сезону. Вони там взяли 3-е місце, але в цьому сезоні вони вирішили спробувати свої сили саме в найвищій лізі. Ну, ось трошки не вийшло, але ж, друзі, ми бачили, як «Правий берег» класно скооперувався, класно вони підлаштували свій склад. Тому подивимось, як вони будуть битися з колективом «Фанат», друзі. Ну, то вже завтра. Завтра. Ну, магічне чаклування впади і все. Ось, друзі, ну якось так. Будемо дивитися, поки що ЗТК, ну, не можу сказати повноцінно, ну, відсотків на 40 наразі Кітром переграє, ось біля воріт Фурсенка. Всього там один чи два постріли були, і з тими Фурсенко, перепрошую, впорався. Все должны быть там. Тоха, если кто пошел, пусть помогает, а не все. Давайте, работайте.
Роботи ближче! Вот і все! Ось так. Установу тренера зараз колектив «Кітром» виконує. Є одразу м'яч на кутовому і не дуже правильно все робить Баченко. Не точна подача від нього. Борсенко дуже небезпечно. Ой-ой-ой, не дуже небезпечно. Вибачається голкіпер. Ні, Баченко м'яч не доходить. Борсенко все робить правильно. Нестеров. Центр туди на Боченко. Тож Боченко також дуже класне підсилення для колективу ЗТК. Якості відсутності, перепрошую, Торкіна та Дмитренка. Трошки не вийшло Радешко. Треба повертатись додому. Міщенко головою, скидання на завертального. Сашко з м'ячем тягне, постріл на дальню. Але Рудетко не зорієнтувався трошки. Так, що у нас по бомбардирам Ліга А, друзі? Давайте одразу дивитися, дуже цікаво. Ну тут у нас далеко попереду, десь там дивиться Артем Марчук, 28 забитих м'ячів. Далі Сіденко Іван, 16 забитих, Бобровицький, Левченко, Рудешко. Ну ось нікому тут зовсім не світить забити. Ну Сіденко мінімум треба забувати 12 для того, щоб вирівнятися з Артемом Марчуком. Але ж це неможливо. Баченко тим часом повз ворота. Це що стосується бомбардирів. Друзі, давайте, що стосується у нас таблиці асистів. Давайте дивитися знову. А тут у нас, друзі, цікава ситуація. Ліга А, це у нас перше місце у нас ділять три людини. Одразу 13 асистів. Це Вадим Надобенко, Артем Кияниця та Максим Сягровський. Котрих немає ні Кияниці, ні Надобенко, ні Сягровські. Ой, жорстко. Жовта картка для колективу ЗТК, Нестеров. Номер 7. Так, продовжуємо. Записали Нестерову жовту карточку. І продовжуємо. Ось. Так от. Найближчий переслідувач – це Владислав Рудешко. В нього 7 гольових. Але ж треба також мінімум 7 віддати в цьому матчі, щоб вийти на першу сходинку. Ну, сьогодні, я ж кажу, немає ні Кияниці, ні Надобенко, але є шанс у Сягровського тоді в цьому протистоянні вийти вперед. Нестеров далі на Бойченко, ні. Вчасно повертається Черкашин на Рудешко, знову Черкашин. Завертаний. Набаченко, Антон. Не точно від колективу «Кітром». На жаль, знову цей момент спростовано. Ну ось не виходить вийти в якісну контратаку. Перехоплення Рудешко. Ох, зворота. Так, а що стосовно сейвів? Давайте, друзі, дивиться в лізі А. А в лізі А, друзі, тут у нас на першому місці Руслан Остапенко з колективу «Фанат». Далі Чой Володимир, Фенікс і Шиляєв. Ось такі три основних місця. Це 93, 90, 82 сейві для цих гравців. Ну, тут нікого немає з колективу «Кітром» або ЗТК. Міщенко тільки там на шостій позиції, на сьомій позиції. Йому треба зробити дуже багато. 40 сейвів треба зробити за цей матч, щоб зайняти першу сходинку. Ну, тут зовсім нереально. Ну, і буде боротися ЗТК тільки за своє друге-третє місце. Ну, потім більш ніж певний буде вболівати ЗТК за колектив «Правий берег».
Антонян. Бачите, Артур втрачає цей м'яч. Стосовно... Да, і ще сьогодні не бачимо Мількевича за колектив. Якось так сьогодні Кітром не зібралися на цю гру. Максимально топово та моцно. Ну. Бойченко з м'ячем тим часом, ні, ну тут нікого немає, тільки він один там на тому лівому фланзі. Да, не дуже, я розумію коментаря від Вадима на нашій онлайн-трансляції, в якому місці і де це взагалі. Відбувається, що ніяк. Ну, єдине, що не можу я подивитись там кількість фолів у будь-якому разі. Одну тільки жовту картку отримав Нестеров, і то за цей спеціальний фол. Все інше начебто добре. Ну і плюс, як би то ні було, Артур... Хорошо, опустили всі! Всім арбітрам каже, щоб його команду і в цілому судили якомога жорсткіше. Да, поки що ну, не розумію я коментаря цього, ну і да ладно. Горовенко тим часом в центрі, далі на Гурчовецького. Рудешко не приймає цей м'яч до кінця. Відіграє там Мазур. Ні, друзі, я на провокацію вестись не буду в будь-якому разі, якщо щось в чатіку поється, людина просто буде забанена і все. Ну, тобто, тут розмова коротка, я вже втомився з усіма сперечатися та захищати, по факту, свій турнір. І розумію, що просто хейтери або люди, котрим не подобається, будуть завжди. І будуть всі в стані команд, в стані болівальників. Ну, це футбол і це така гра. Скільки я за цей сезон наслухався образ в свій бік, то навіть не передати. Мабуть, самий агресивний сезон за всю мою історію п'ятирічного коментування «Еластіко». Хорошо, Андрюха, нормально, розвернулися, все. Да, можна вище, Артур не пускає. Вище, але Андрій з ним. Овсенко дуже довго. М'яч не торкається куполу, хоча прям там на тонесенького був Мазов, прикриває корпусом. Капко не встигає. Овсенко. Це треба Олеже Капко повертатися. Мелконян вчасно виставляє ногу, не доходить до Мазура. Нікітов. Зустріла передача, Налама ще не доходить. Рудешко зміщується трошки в центр, але не відпускає. Класно, якісно його Верховецький. Знову Рудешко, на цей раз на техніку. Ось нема сьогодні якихось таких небезпечних моментів. Ну, зараз буває, Ламаш фолить в цьому епізоді. Нема небезпечних моментів, ось ця поперечина на за останні 10 хвилин, це все, що змогли зараз видумати Кітру. Давай, приймай. Капко одразу на заміну. Артур. Черкас. Повтори, пацани. Ще Мелконян і поруч і Черкашин. Таке відчуття, що зараз Артур буде віддавати передачу саме на нього. Готується дев'ятка колективу Кітрум. Листок. Мелконян сам пробив.
І Кітрун трошки поліпшує своє становище. Артур Мілконян забуває цей м'яч. Сашко взяв, Саш? Так. Ну, ось Артур всіма правдами і неправдами показував, що буду віддавати передачу на Черкашина, але ж сам вчасно знайшов цю шпаринку у проміжник Фурсенко. Пробив. Відкривають рахунок вони для себе в цьому матчі. Ну, буквально за хвилину до кінця, друзі. Нестеров, Денис, класно. Далі Бойченко. Міщенко перший був на м'ячі, не зміг зафіксувати. Відбивається Кітрум. Ламаш там на газоні блокує Черкашин. Дуже небезпечно наразі було. Не точно. Так питання не в тому, що там претензії до суддів або до коментаторів, організаторів. Друзі, для себе я зрозумів, що як би хто не судив, який суддя б не був, завжди буде хтось незадоволений. Тому це нормально. Друзі, декілька хвилин відпочиваємо. У нас перший тайм зіграно 2-1 за ТК попереду. Парни, сюда скорее, пожалуйста. Есть что сказать? Раз в год приезжает и сидит, пугает, оскорбляет сына. Ты, да? Что это сейчас было с мячом? Сказал, что приедет, а там же... Там 7 пятниц на неделе. Мне звонил, говорил, что ты шукаешь, яку работу. Я ему скинул резюме, он мне перезвонил, каже, не, Жек, ты слишком умный для нас. Жінка каже, он вам не підійде, он слишком умный, ему щось треба інше. Друзі, ми повертаємось на другий тайм. Вадим, обов'язково, да, я зараз передам, але перед тим, будь ласка, на карту 50 гривень за вітання. Треба вже, я безробітний, мені треба заробляти гроші. Хлопці, це напрямок. Якщо рука туди, початок і трошки... Ні, наш початок, мужички! Наш початок, ми правда поговорили. Це рад, наш початок, ми правда поговорили. Голови вбрали, так. Продовжуємо, друзі, продовжуємо, повертаємось. 2-1, слизький рахунок для ЗТК, слизький рахунок для колективу Кітром. І якось так по першому тайму дуже невпевнено себе почувають гравці. А стосовно жовтої картки, давайте закриємо це питання, друзі, в коментарях і не будемо сваритися. Сьогодні останній тур, сьогодні багато чого вирішується в лізі А, Б і С. Да? Ну, це Дистракшн вже свою перемогу забрав, але ж там друге-третє місця, як в цьому матчі, вони... Ну, зараз команда максимально відповідально підходить до цього. І сьогодні, ну, останні три тури, я думаю, хто дивився, ви бачили ці бійки, ці сутички максимально
щось незрозуміло коїлось у нас на полі, тому сьогодні максимально жорстко відпрацьовуються ці всі моменти стосовно жовтих карток, червоних карток, стосовно спеціально-неспеціально і арбітри з Артуром. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, забуває Нестеров. Невеличкий рікошет, на жаль, для колективу Кітрум. Ось трошки там Черкашин. Просто стояв на місці. Просто стояв на місці Черкашин, ну і Нестеров. Не точно, він зовсім не точно бив, але ж ось так не пощастила фортуна сьогодні на боці колективу ЗТК. Без цього не виходить. Так от, з приводу карточок. На цей тур і в цілому Артур буде переглядати це все. Це буде максимально жорстко відпрацьовуватися в плані, щоб не було цих негативних емоцій, не було бійок. І жовті картки – це такий, як перший стоп для колективу, щоб не залишитись в меншості, тим паче в таких відповідальних матчах. Якщо Нестеров, не дай Боже, отримає другу жовту, ну це для ЗТК вдарить занадто потужно, тому що Нестеров дві гольових віддав, і наразі Нестеров! Йой, що ж це коїться? Ну і ось, просто уявіть собі, якщо Нестеров отримує другу жовту. Буквально за хвилину цей юнак, чоловік, геній-філантроп організував два м'ячі. Ось. Тому... Нестеров наразі буде думати, треба, не треба йому фолити, як треба сфолити, щоб не отримати жовту. Більше бачливо треба діяти. І цей пожар, вже цю пожежу арбітри Анатолій Біленький в частності вже потушив. Ну, якщо це можна вважати якимось, якоюсь порадою, то під те, що ви написали, дуже кульба стійка рятує Кітрум. Під ці дії, що ви написали в коментарях, краще йдуть профітролі з Рошена. Це просто нічто. Просто спробуйте це просто... Я завалюю максимально, коли це відбувається, з профітролями, від Рошеном. Друзі, давайте нагадаємо склади команд для тих, хто тільки до нас під'єднався. Ну, тут є свої теми з колективом Кітрум, не звертайте уваги. ЗТК, друзі, у воротах Антон Фурсенко під першим номером, далі п'ятий Андрій Мазур, восьмий Євген Ламаш, сьомий Денис Нестеров, дев'ятий Богдан Верховецький, четвертий Олександр Горовенко, другий Антон Нікітов, сімнадцятий Віталій Кульба, шостий Максим Бойченко. Кітрум. Сьогодні склад, як на мене, міг бути і повеселіше, і помоцніше, але ще маємо у воротах Роман Міщенко під першим номером, 35-й Владислав Гаврилов, капітан команди, 30-й Антон Баченко, 90-й Артур Мелконян, 4-й Владислав Рудешко, 15-й Андрій Олешко, 86-й Олександр Завертанний, 9-й Андрій Черкашин, 17-й Богдан Капко та 3-й Олег Капко. Також передаємо вітання Артему Кияниці та його дружині. Бажаємо тільки щастя, здоров'я, взаємної любові і все, чого тільки можна кращого і позитивного. Головне, щоб ця клята війна вже нарешті закінчилась і ми перемогли. Друзі, пара арбітрів, котра обслуговує цей матч, Анатолій Біленький та Олексій Савченко. На камері з вами Євген Лавренов, генеральні партнери нашого турніру, компанія «Файна форма» та пивний бар «Ель Хмель». По спеціальному QR-кодику можете замовити пиво собі додому. Субота, можна розслабитись під прекрасний футбол. Там осталось!
Тюсенко, одразу скидання вперед. Горовенко, м'яч приймає, класне скидання, Мазур. Трошки забарився, зупиняє цей м'яч, але сам продовжує. Баченко часто втикає ногу, контратака від колективу Кітром. Баченко далі на Рудешко. В ноги просив Рудешко, не дуже йому було зручно прискорюватись, тим паче там було два гравці колективу ЗТК і могло бути дуже небезпечно. Горовенко нищиться правіше, втикає ногу Черкашин і починається нова контратака. Кітрум, Рудешко, протикає м'яч Баченко, Фурсенко рятує свою команду, Бойченко класно відіграє зараз Капко. Але знову колектив Кітрум. Доха, шот! Контратація. Доха, уш! Доха, уш! Доха, зачепіть! Да, Доха, все, спокойно. Капко на Баченко. Там ще. Богдан. Рудешко. Ну, могли б і підказати, якщо чесно, колектив Кітром. Не було там нікого на Рудешко, і можна було спокійно цей м'яч прийняти, можливо, обробити та зробити більш акцентований постріл. Ще один простріл Капко. Черкашин, Капко, Гаврилов, через назад. Черкашин, Фурсенко робить це, Бойченко на підхопленні. Ну, Черкашин часто втикає ногу. Не з лінії м'яч було введено, м'яч залишається для колективу ЗТК. 12,5 хвилин, друзі, залишається до кінця цього протистояння. Ну, Кітром виглядає не дуже, якщо чесно. Наступна гра і наступне протистояння у нас також, друзі, буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Хорош, хорош. Санечка, дали подійти. Давайте дивитися, що там у нас. З ким грає колектив Донбас. Ага, тут Донбас грає з Вертексом. Цікаво, що там за склад привезе Мірошніков та компанія. Але ж це буквально за 15-20 хвилин. Ми будемо дивитися цю гру. Поки що додивляємось ЗТК Кітром. ЗТК позиційні атаці зараз наразі на ворота Романа Міщенка і контролює цей м'яч. Впевнено, дуже впевнено. Кітром намагається якось обрізатися, але ну, не дуже виходить. От зараз начебто м'яч з-під ніг вибили, начебто запресингували, але що далі? Велконян залишається без м'яча. Бойченко, класна передача. Верховецький може і пробити. Нестеров. Цей може пульнути, класно. Кутовий. Гаврилов завадив цьому удару. Ну і так чисто ось по обличчям колективу Кітрум ми бачимо, що вони втомились. Друзі, у нас перерив. Невеличкий тайм-аут. Друзі, одну двір відкривайте, будь ласка. Там, да, ребят! Выше!
Дві хвилинки, давай. Та не спішіть, не спішіть. Всем? Гаврилов ніяк не зачепився. До речі, друзі, у нас п'ятий контакт, п'ятий гравець, перепрошую, на полі в складі Кітрум. Завертанний вдягнув вже таку світло-зелену маніжку і пішов п'ятий. Коня, да, наразі треба розтягнути оборону ЗТК, але ж не вдається навіть вийти з-під пресингу наразі колективу. Всі перипетії трошки між Черкашем та Коняном. Артур хоче швидше, Черкашин хоче трошки потримати цей м'яч. Бойченко, класна передача. Верховець кині. Черкашин. Так, хто у нас на полі? Мелконян, Завертанний, Черкашин, Родешко, Гаврилов. І за така активна зараз ромбиком, так класно стоять, дуже, дуже цікаво і яскраво, і дуже класно на це дивитися. Друзі, класна атака, Гаврилов робить Форсенко сейв. Зараз закидання вперед, Мелконян зупиняється м'яч, вибуває далеко вперед. Тут Родешко, але ж... Сполив якісно, класно підставився зараз Нестеров Денис. І ця атака закінчена для колективу Кітрум. Ну, 7 хвилин ще є, можна щось спробувати зробити. Верховецький, Кульба туди. Зрозуміло. Треба повертатись, друзі. Ніже, його! Ніже! Рудешка розганяється на Черкашина, той далі, Завертанний. Ну, Сашко, ну це ж п'ятий гравець, на що пробувати? Я не розумію усі логіки, коли... Не треба лише, не треба лише, не треба. Ніші, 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 ніші. Ребенький, так? Нестеров. Далі, ой-ой-ой, Завертанний рятує свою команду. Верховецький. З м'ячем з'являється в кадрі. Нестеров на підхоплення, але м'яч залишається для ЗТК. Верховецький. Дешко втікає ногу, треба пресингувати до кінця. Фурсенко класно обіграли. Чекає, чекає, чогось чекає Верховецький. Фурсенко м'яч забирає. А я щось не розумію. Став м'яч, став м'яч, дай м'яч. Наш м'яч! М'яч для ЗТК. Я також не розумію Рудешко, чого він взагалі до цього м'яча хоче доторкнутися. Він же сфолив. Ніже! Дані!
Богдан, одразу скидання в центр. Нікого, друзі. Ну, багато помилок, поспішає Кітром і просто неакцентовані передачі. І нічого не виходить, на жаль. Ну, Рудешко вже отримає також на горіх. 5 гравців, а Рудешко пробиває. Знову пішли, знову виходять всі 5. Конян, Черкашин, знову Конян. Постріл, був з ворота. Ну, ось ніяк. Нестеров якісно, класно, точно, але завертав не встиг повернутися. Немає у колективу Кітром ідей для того, щоб підійти прямо вплотну і довірно розіграти свій м'яч. Начебто щось виходить, але ЗТК, подивіться, як якісно вони обороняються. Як якісно побудований цей ромбик, котрий не дає просто Кітрому щось зробити. Бойченко. Нестеров. Ой, як класно, Бойченко до кінця, але тут завертаний. Перший на м'ячі, вчасно Сашко виходить. Один відіграний, і що у нас? Не по часу. Друзі, завертаний перетримав цей м'яч одразу. Олексій Савченко почав відлік. І все. Ось я так розумію, з колективу Кітром, що отримав пошкодження. Ну ось так. Сумбур такий на полі, Нестеров був на газоні, ну, Коняв хотів зупинитися, але ж треба продовжувати грати до свисточку, друзі. Да, походу, що Капко Олег, я так розумію, зазнав ушкодження на полі, я щось точніше не розумію. Ну що, у нас, друзі, відбій, нарешті. Ось бачите, що відбувається? ЗТК навіть не випускає зі своєї половини поля колектив Кітру. Максимально якісно. Навіть перші декілька передач вони не проходять, друзі. Донбас вдома, Вертекс на виїзді. Вот и 2 минуты белочек поменяется, хорошо? Макс, давай. Я думаю, з останніх атак для колективу Кітром. Нічого, на жаль, можна констатувати той факт, що Кітром сьогодні повністю і повноцінно був переіграний. Нічого не вдається, навіть з п'ятим гравцем колектив ЗТК прям з'їдає все на половині поля суперника. І все, що може Кітром зробити, це або підійти на відстань десь 20 метрів, вдарити не точно і відійти знову до своїх воріт. Ну от наразі що буде? Нічого не буде, вже завертаний змінився на Гаврілова. На жаль, колектив Кітром втрачає, да, хвилина залишається, втрачає нагоду для того, щоб вийти на призові міста. Не переграють вони ЗТК, ну а ЗТК буде боротися з фанатом. Ну як буде боротися? Номінально. Ой-ой-ой, залітає все ж таки від Бойченка. Ну я думаю, це дуже-дуже жирна крапка в цьому протистоянні.
Ручку сьогодні і розписали. Хет-трик оформлює Бойченко і дубль на свій рахунок оформлює Нестеров. Нікітов перехоплення. У флангу заряджає Мазура. Але занадто сильно для Андрія. 5-1, так. Да. Ну і ось тут. Багато помилок поспішають і багато помилок у колективу Кітром. Ну і все. Да, ну а Зетикан буде вболівати за правий берег. Друзі, 5-1. Кітром поступається.